Вітаю вас зі святом. Знаєте, дуже приємно, що дивлячись на погоду, все-таки ви прийшли. І приємно, що ви прийшли не на концерт, а ви прийшли допомогти нашим хлопцям, які воюють за наш спокій. Тому що головний захід – це зараз і сьогодні збір коштів для наших воїнів. Я від імені управління культури дуже вам всім вдячний. І давайте робити все можливе, щоб наша перемога якомога швидше наблизилася. Кожен на своєму місці, кожен займається своїми справами. І це дійсно також великий подвиг, знаєте, не втекти, не сховатися, а наближати цю перемогу для нас всіх. Тож дякуємо нашим захисникам і дякуємо вам, дорогі пирятинці і гості міста. Також я впевнений, що тут є люди, які приїхали до нас, і місто Пирятин стало для них тимчасовим місцем перебування, а може хтось і залишиться тут. Тому що пирятинці народ гостинний і щирий. І я впевнений, що люди, які зараз знаходяться тут, яких домівки залишились десь там далеко, вони відчують цю нашу любов, теплоту і повагу. Слава Україні! Одного ранку, чи на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров. Ракети з неба, колони танків і зарвів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків і зарвів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють. Катів проклятим безжально мочим тих, що на нашу землю круть. Катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю круть. Теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ. І скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім війни не буде, а буде мир на всій землі.